Для Львова це було неймовірне свято. Півтори години дистильованого щастя для тих, кому вдалося купити квитки чи отримати запрошення. У продажу їх було обмаль, а ціни по 300-400 гривень. Решту розподіляли між навчальними закладами, держпідприємствами чи органами влади. Справжньою окрасою шоу стали ось ці 1500 волонтерів. Чому вони до нас прийшли, ми самі не знаємо. Класне відчуття того, що ми танцюємо всі разом і як єдина сім'я. Ми тримаємо лінії, так? Так! Тримати лінії вони місяць тренувалися під наглядом професійних хореографів. Інколи по 5 годин на день, холодними осінніми вечорами. А все заради одного. Багато людей прийшло, бо сказали, ви знаєте, в кінці вам видадуть 2 безкоштовні квитки. Відкриття Львів-арени стало подією у житті і цього будівельника Михайла Паламарчука. За довгі місяці будівництва йому вдалося зустрітися із самим Мішелем Платіні. Президент УЄФА був на об'єкті двічі і не відмовив в автографі. Це мій кумир, ті роки, які я дивився телевізор, і був мій кумир. Мрія була дитяча. І що тепер будете з м'ячами робити? Один подарує школі, який я вчився, один лишу собі додому. До кінця ще не може повірити у відкриття стадіону і львівський мер. Це були, можливо, одні з найважчих років в моєму житті. Ця арена економ-класу на в'їзді до Львова разом з усією навколишньою інфраструктурою і комунікаціями коштувала містові та державі астрономічну суму – майже 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Це близько 300 мільйонів доларів. Для порівняння, приблизно стільки коштує п'ятизірковий стадіон до Євро-2012 у польському Гданську. За 4 роки об'єкт кілька разів переходив з рук у руки. Його вартість постійно зростала. В УЄФА не покоїлися. Не дивно, що у Львові слово «стадіон» стало предметом численних жартів. Columbia Pictures. У Львові мали збудувати стадіон. Цей день настане. У Львові збудували дуже страшний стадіон. Коли місцева команда КВН переозвучила трейлер до фільму «Катастроф 2012» про кінець світу, це стало хітом. Ми їдемо до Львова. В інтернеті його переглянули 200 тисяч людей. У нас чомусь асоціація з 2012 виникла не кінець світу, а саме Євро-2012. Євро-2012. Я, якщо чесно, завжди вірю, що стадіон у Львові збудують, що він буде дуже класний. Навіть у день відкриття арена Львів – це великий будівельний майданчик. За 1-2 доби, як у старі добрі радянські часи, до нього авральними темпами асфальтують під'їзні дороги і висаджують туї. Та найбільша проблема з дахом. За 24 години до початку церемонії у 2 місцях видно виразні дірки. Титанічними зусиллями металоконструкції встигають змонтувати, але не встигають їх покрити. Добре, що не було дощу. Будівельники не приховують, вони здають лише першу чергу, стадіон готовий тільки на 87%. Навіщо ж тоді робити офіційне відкриття? Ми прийняли таке рішення відкривати в жовтні місяці цей стадіон для того, щоб людям було зручно з точки зору погоди, температури. Одна з імовірних причин – зобов'язання України перед УЄФА – відкрити арену у 2011-му і до кінця року провести на ній принаймні один футбольний матч. Тим часом невідомо, що буде зі стадіоном далі. Об'єкт у власності держави, але чиновники часто повторюють, що він має стати домашньою ареною львівських Карпат. Я знаю тільки одне, що на утримання стадіона дійсно треба буде затрачувати серйозні кошти. Це порядка десь 2-2,5 мільйона доларів в рік. Стадіон «Україна», який у нас є в оренді, ми в рік платимо 1 гривню. Пропозиції насчет того, щоб залучились Карпати до нового стадіону, до нас поки що не поступало. Перший футбольний матч на Львів-арені вже 15 листопада. Збірна України зустрінеться тут з командою Австрії.